Ми продовжуємо ефір. Інформаційний марафон триває. О 9-й годині вечора російські фашисти потужними бомбами закидали околиці Харкова. Це відео вражає. Небо буквально спалахнуло вогнем. Канал «Правда» Геращенко інформує. Росія поцілила крилатою ракетою вагою 500 кілограмів. На Харківщині збили ворожий літак, який бомбардував місто. Він впав біля ринку «Лоск». Саме цей літак скинув бомбу на житловий будинок у Новобаварському районі. Там і досі розбирають завали. Попередньо загинуло 8 мирних людей і ще 8 травмовані. Також Росія завдала удару по лікарні в цьому ж районі. А о 8-й ранку окупант запустив ракету в центрі міста на Майдан Свободи. В облдержадміністрації і прилеглих будинках повилітали двері, вікна. Загинуло ще 7 людей. 24 постраждали. Напередодні ворог влаштував справжнє пекло, гатив градами і бомбардувальниками. Скидав некеровані та касетні бомби на спальні райони міста, де мешкають сотні тисяч людей – діти, жінки, літні люди. Ворог стріляв по Салтівці, селищу Жуковського, ХТЗ, району Павлового поля, Ключковський. Є загиблі, поранених десятки. Ці страшні злочини ще більше згуртували харків'ян у бажанні захистити рідне місто від путінської орди. На підступах до Кіровоградщини наші захисники знищили ворожу колону. Російська орда дійшла до Баштанки Миколаївської області, і там її розбомбила українська авіація. Російських військових, які дали драпака, відпольовувала в полях місцева тероборона. Загарбники втекли в бік Нового Бугу, але це їх не врятувало. Наші армійці обстрілювали та спалили решту колони. Наразі наступ зупинений. Ракетами путінські нелюди вдарили по Бородянці Київської області. Розтрощили щонайменше 2 багатоповерхівки, горіли приватні будинки. Лишень погляньте на ці жахливі кадри. Вулиці міста перетворилися на суцільне згарище. Місцеві жителі повідомляють про нещодавній авіаудар. Кажуть, нарахували вже 3 повітряні атаки. Внаслідок влучання 2 ракет поблизу київської телевежі загинуло 5 людей. Стільки ж постраждало. Серед загиблих родина, яка прийшла вшановувати жертв пам'яті Голокосту до меморіалу Бабин Яр. Ці нелюди вбивають жертв Голокосту вдруге, заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Шокований обстрілом меморіального комплексу і президент України. Він написав у Твіттері, навіщо 80 років повторювати ніколи знову, якщо коли бомба падає на Бабин Яр, світ залишається мовчазним. Ще 5 життів втрачено, історія повторюється. Росіяни здійснили атаку 2 ракетами. Пошкоджена трансформаторна підстанція, яка живить електроенергією телевежу. А також ефірна апаратна на самій вежі. Мер столиці Віталій Кличко зазначив, наразі фахівці працюють, аби налагодити повноцінну роботу телевежі. Частково вже відновили цифрове ефірне мовлення. І також канали доступні у кабельній мережі. Скористайтеся пошуком каналів на своєму телевізорі, щоб отримати доступ до них. Адже саме у марафоні, в якому беруть участь усі провідні телеканали України, ви можете дізнатися достовірну інформацію про агресію Путіна проти нашої держави. З огляду на ракетні обстріли Віталій Кличко закликав киян не виходити на вулиці і не пересуватись громадським транспортом. Цю ніч краще провести в укриттях. Тим паче, що з 8-ї години вечора розпочалася сувора комендантська година. Згуртуємось, щоб обороняти наше місто. Збройні сили України, поліція і інші правоохоронні структури та бійці тероборони захищають Київ. Зберігаємо витримку, бо ворог хоче залякати і деморалізувати нас. Цього не буде. Разом вистоїмо. Київ – це серце України. І ми це розуміємо. Будемо битись. І ми переможемо. Тож ворог хоче залишити українців в інформаційній ізоляції, аби поширювати брехню. Зараз, увага, дуже важлива інформація від Міністерства оборони України. Російські окупанти готуються найближчим часом запустити масштабну інформаційно-психологічну операцію.
мають на меті зламати опір українського народу і нашої армії. Можуть влаштовувати перебої зі зв'язком. Після цього будуть поширювати брехливу інформацію, що українська влада нібито погодилась на капітуляцію. У відчаї навіть намагатимуться поширювати підроблені документи і фальшиві відеоролики. Якщо побачите чи почуєте таку інформацію, не вірте. Ніхто не здається. Ми всі боремося до перемоги. Ворог шокований спротивом української нації та потужністю нашої армії. Тому намагається зламати нас ще й інформаційною війною. Жодної капітуляції не буде, тільки перемога. Попередьте усіх, кого зможете. Багато тих, хто розраховував взяти Київ за 2-3 доби, вже у пеклі. Міцно тримаємо зброю, продовжуємо опір. Слава Україні! Європарламент прийняв заявку України на вступ до ЄС, яку президент Зеленський підписав напередодні. Депутати рекомендували розпочати спеціальну процедуру вступу нашої держави. Резолюцію схвалили 637 голосів за, тільки 13 депутатів голосували проти. Згода Європарламенту – важливий юридичний крок у процесі набуття членства. Також глава держави виступив перед євродепутатами по відеозв'язку з Києва. Зеленський заявив, що Україна об'єднала країни ЄС страшною ціною тисяч загиблих у двох революціях, одній війні і за 5 днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Також Володимир Зеленський розповів євродепутатам про сьогоднішні обстріли Площі Свободи у Харкові. І наголосив, путінський режим цинічно бреше, коли говорить, що знищує ракетами лише військові об'єкти. Адже жертвами нападів росіян стали вже 16 ні в чому невинних дітей, які не працюють на військових заводах і не їздять на танках. Зеленський чітко заявив Путіну, цитата, «16 дітей ти вбив». Та попри трагічні втрати, український народ мотивований боротися до кінця, адже давно обрав свій європейський шлях. Зеленському та всьому народу України після виступу в Брюсселі аплодували стоячи. Зараз ми боремося за виживання. І це найголовніше наша мотивація. Але ми боремося і за те, щоб бути рівноправними членами Європи. Ми довели свою силу, довели, що ми як мінімум такі самі, як ви. Доведіть, що ви разом з нами. Доведіть, що ви нас не відпускаєте. Доведіть, що ви дійсно європейці. І тоді життя переможе смерть, а світ темряву. Слава Україні! Президент Володимир Зеленський висунув Росії попередню умову для початку переговорів про перемир'я – припинення бомбардувань України. Про це він заявив в інтерв'ю агенції Reuters. Українські військові знищили ударну групу кадирівців, які мали вбити президента Володимира Зеленського. Спецоперацію готували в Кремлі ще з початку лютого. Завдання кадирівців – зачистити Київ, ліквідувати верхівку української влади. В Україну 1500 найкращих бійців Кадирівської гвардії зайшли 24 лютого. Але вже через 2 дні на підступах до Києва біля Гостомельського аеропорту їх ліквідували. Підтримка України у світі нині як ніколи велика. Це кадри з Женеви із засідання Ради ООН з прав людини. Щойно підійшла черга виступати по відеозв'язку російському міністру закордонних справ Лаврову, як дипломати десятків країн встали і залишили залу. До слова, на зустріч він хотів приїхати особисто, але поїздку скасували, бо повітряний простір для російських літаків заблоковано. Далі без коментарів. Сергій Лавров, міністр асунтів естранжерос де ла Федерасіон Руса. Тіне ла палавра су екселенція. Санкції Заходу проти Путіна почали вже приносити результати. Оператор «Північного потоку-2» збанкрутував. Nord Stream 2, яка належить російському «Газпрому», не змогла погасити свої борги через накладені санкції. Працівників близько сотні людей уже звільнили.
Голова «Нафтогазу» Юрій Вітренко заявив, це означає, що проєкт Путіна «Північний потік-2», яким він хотів довести всім свою зверхність, похований. Газогін не запрацював, бо Німеччина призупинила його сертифікацію через агресію Росії проти України. 24 лютого США наклали санкції на компанію. Приєднуйся до інтернет-війська. Міністерство культури та інформполітики разом з Мінцифрою організували сторінки інтернет-війська України. Там публікуються завдання, які може виконати кожен українець, який має телефон та доступ до мережі. Мета – донести до громадян Росії реальну інформацію про геноцид, який влаштував Путін в нашій країні. Розповісти, що тут їх брати, чоловіки та діти вбивають мирне населення. Сторінки створені у трьох найбільших соцмережах. Підписуйтеся, щоб отримати прості та зрозумілі завдання, та захищайте країну в інтернеті. Світові лідери думок проти війни та за Україну. Щоденно десятки зарубіжних зірок публічно звертаються до своїх багатомільйонних аудиторій із закликом підтримати Україну в цей вкрай важкий час. Співаки, актори, письменники та цілі опери усі в один голос кажуть – зупиніть Росію, захистіть українських дітей та жінок, припиніть обстріли. Детальніше у нашому наступному сюжеті. Порівняла Путіна із Гітлером та показала йому середній палець. Це відео, яке набрало 14 мільйонів переглядів, Мадонна записала спеціально для підтримки України. Плюс, таким чином легендарна співачка хоче привернути увагу світу на геноцид, який влаштувала російська окупаційна армія проти мирного населення нашої країни. А це концерт легендарного Пола Маккартні у Києві 2008 року. Співак у своїх соцмережах згадав цей виступ, який тоді відбувся на Майдані Незалежності. Це була грандіозна подія. Послухати зірку прийшло понад 350 тисяч людей. Дякую! Тож у час путінської агресії Пол Маккартні також підтримав нашу країну. Згадуємо, як грали для наших друзів в Україні на Майдані Незалежності у 2008 році. Та думаємо про них у ці важкі часи. Ми посилаємо свою любов і підтримку. Думками з Україною зараз і Голлівуд. Зокрема, легендарний актор, володар двох Оскарів Майкл Дуглас прийшов на церемонію нагородження гільдії кіноакторів у Каліфорнії з жовто-блакитною хусткою. Та в інтерв'ю розказав, пишається силою духу українського народу. Це кольори українського прапора. Це час для нас зрозуміти цінність справжньої демократії. Я пишаюся цим народом, цією країною, тим, що вони зробили. На боці України навіть джедаї. У своєму інстаграмі актор Марк Геміл, який зіграв Люка Скайуокера у «Зоряних війнах», виклав малюнок свого персонажу у кольорах українського стягу. А письменник Стівен Кінг сфотографувався у футболці із гаслом «Я з Україною». Записав звернення до своїх слухачів і лідер російського гурту «Акваріум» Борис Гребенщиков. Війна між Росією і Україною – це безумие. А люди, які розв'язали її, позор Росії. Нью-Йоркська метрополітен-опера після масштабного нападу Путіна на Україну розірвала всі контракти з російськими громадянами, із диригентом, і зі співаками. І вшанувала пам'ять невинних жертв російської агресії, виконавши гімн України. Єгор Ромахло, «Факти», ICTV. Національний телемарафон «ЮА разом» мовить однією картинкою вже шостий день. Нагадуємо, що провідні національні телеканали об'єдналися, аби оперативно надавати глядачеві достовірну та перевірену інформацію щодо російсько-української війни. Попри всі намагання Путіна заглушити сигнал, уся країна може безкоштовно дивитися нас на супутнику. Телеканали ЮА «Перший», «Рада», «1+1», «Україна», ICTV, СТБ, «Інтер», «Україна-24», ТРК «Київ». Також трансляція телемарафону відкрита та доступна онлайн на платформах UTV, СвітТВ, ОмегаТВ, Мегого, КиївСтарТВ, ОлТВ, на Ютуб та веб-сайтах каналів учасників марафону «В єдності наша сила».
Отже, наш марафон триває.